Річард Вагнер є засновником та керівником благодійної організації Global ENT Outreach, яка працює в різних країнах світу у трьох основних напрямках – освітньому, гуманітарному та налагодженню інфраструктури. До Івано-Франківська Річард Вагнер цього разу приїхав, щоб навчити лікарів оперувати людей, у яких проблеми зі слухом. Я бачу, що у вас є покращення в плані виявлення захворювань вуха, діагностування, тому що з'явилось обладнання, відповідно, більше можливостей в діагностиці. Але найбільше потребують вдосконалення хірургічні спроможності, щоб оперувати пацієнтів тут, на місці, і мати можливість оперувати більше патологій. В Україні, зокрема і в Івано-Франківську, до медичних закладів часто звертаються пацієнти із захворюваннями слухових органів. Наші лікарі оперують такі розлади, проте не завжди вдається надати відповідну допомогу. Річард разом з колегами нашими працівниками, нашими лікарями, оці методики, ці операції буде проводити там, де потрібно це надати цю медичну допомогу. Де в Україні вони не можна їх проводити, просто нема цих методик, люди не володіють ними. А він ними володіє, і наші хірурги будуть оперувати, а він буде скеровувати, як правильно це зробити. Річард Вагнер перебуватиме на Прикарпатті 10 днів. За цей час планує проконсультувати до 40 пацієнтів з проблемами слуху та прооперувати до 30 пацієнтів. Лікарі, яких навчатиме Річард, зможуть робити операції не лише в Івано-Франківську, але й в інших областях України. Андрій Соломка, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «РАІ».